Для них це не була робота, це була така гра. Вони по-справжньому ставилися до всього цього. Точно внук Богдана Бенюка, він так схожий. Давайте про це поговоримо, коли ви подивитесь або глядач подивиться фільм. Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про український кінематограф, адже зовсім скоро в прокат у кінотеатри виходить фільм «Мій карпатський дідусь», режисером якого є Заза Буадзе і заодно із сценаристом цього фільму. І просто зараз із паном Зазою я маю можливість поспілкуватися. Вітаю вас у студії. Вітаю, дякую. Вітаю вас і на Волині, і в Луцьку, зокрема. Найперше, напевно, запитаю, чи є у вас, можливо, якісь симпатії, можливо, такі моральні прив'язаності до Волині? Бо перед записом... До Волині? До Волині, до Луцька. Бо перед записом ми з вами поспілкувалися, що ви ніколи ще навіть і замку не бачили. Попри те, що, я думаю, тут бували. Ну, звичайно, я тут бував і неодноразово. Багато разів і навіть фільм знімали. Але так сталося так, що я бачив екстер'єр, але інтер'єр – ні. Жодного разу там не був, всередині. Так сталося. Ну, ми кожного разу, коли приїжджали працювати, знімати, і не було часу, на жаль. Дуже, дуже шкода. Але я сподіваюся, що знайду час. Ми ще трішки згодом повернемося до Волині в контексті взагалі українського кіно і те, про що тут можна знімати, але, власне, про «Мій карпатський дідусь». Робота тривала досить таки довго і розпочалася ще до пандемії коронавірусу. Розкажіть, якою була початкова ідея, адже вже готуючись до прем'єри, ви розкрили секрет, що сценарій частково і писався і для головного героя, якого грає Богдан Бенюк, який і є, власне, дідусем у цьому фільмі. Ну так, да. Тобто на цю роль, одну з головних, на роль дідуся, кастингу не було. Тому що апріорі, да, ми знали, я знав, що це має бути тільки Богдан Михайлович Бенюк, і роль писалася для Богдана Михайловича. Почали ми зйомки в 19-му році, да, ви правильно сказали, це був вересень-жовтень 19-го, і планували другу сесію, італійську сесію в березні 20-го. Але коли ми там були в лютому 20-го, почалася пандемія. І якщо ви пам'ятаєте, пандемія якраз почалася в Італії. І так сталося, що ми чекали рік. І тільки через рік ми отримали дозвіл від італійців. І через рік тільки поїхали туди і зняли фільм. Потім процес постпродакшн, монтаж і все інше, і почалася велика війна. Тобто, отака складна історія вийшла. Ну, але я дуже радий, ми всі дуже раді, дуже щасливі, що все ж таки прийшов час, коли фільм вийде. І я вірю, що у фільму, як взагалі, я маю на увазі не тільки наш фільм, а взагалі, як у людини є своя доля, коли б людина або фільм має народитися, коли б, і який шлях, і так далі. Як у людини, і от така доля є у фільму, і, напевно, це доля нашого фільму, щоб вийти от зараз, і зараз, щоб відбулася зустріч з глядачем. В першу чергу, звичайно, з українським глядачем. Якщо кажете, що на роль діда Михайла Богдан Бенюк вже претендував одразу, тобто кастингу не було, а як виходили із Мікеле, тобто внуком? Як обирали італійці, адже це і різні мови, і різні культури? Ну, це було закладено в історії, що внук, він напів українець, напів італієць, але вважає себе італійцем. Він живе в Італії і нічого не хоче знати про цю частину свою, материнську частину, українську, гуцульську частину. Не хоче. Але так склалося, що вимушений був
поїхати до України, до Карпат, і там відбулася ось ця зустріч з дідусем, якого він не знає. І вони один одного не розуміють, тому що він не розмовляє по-українською, звичайно. А дідусь не розмовляє ні італійською, ні англійською. А стосовно, як ми знайшли, був кастинг в Італії, в Генуї, де ми потім знімали. І ось серед тих кандидатів був Сімоне Коста, який туди навчався в школі, і в театральній студії. Сьогодні, зараз він вже студент, він вчиться в Римі, в кіношколі, вже багато знімається. Тобто він така, я вірю, майбутня зірка не тільки італійського кіно. І я дуже сподіваюся, що українському нашому глядачу сподобається Сімоне. Він щирий, він правильний. Коли я вперше його побачив, перша думка була, він точно внук Богдана Бенюка, він так схожий. А ви не питали пана Богдана, можливо, так звичайно, є? Звичайно, але він так ухиляється. А потім виявилось, що Сімоне дуже, дуже талановитий актор, дуже талановита, дуже приємна людина. Коли починалися зйомки, Сімоне було, здається, 15 років. Відповідно, 16 років йому було. 16 вже було. Років. І це якраз період, коли от хлопці активно як нашому герою. Нашому герою теж 16 років. Чи не було складно для вас, як для творців фільму, те, що ну, от хлопець вже виріс за цих там 2 роки, відповідно, можливо, трохи змінився? Ну, знову ж доля фільму. Ні, якраз Сімоне... Все вийшло дуже добре. І особливо те, що одразу просто між Богданом Михайловичем і Сімонем ось ця так звана хімія, mm-hmm. да, яка потрібна обов'язково між акторами. І починаючи просто з першого дня, знімального першої сцени, у всій команди було і головне – у них, у Сімоне і у Богдана Михайловича, було таке відчуття, що ми давно знайомі, ми всі давно знайомі, і ми зараз маємо і дуже хочемо розказати цікаву емоційну історію. І здається, ну, кажуть, що так і вийшло. Потрібно обов'язково піти в кінотеатр, перевірити, обов'язково. Подивитися і відчути цей дух. Зокрема, мені хочеться обговорити одну із сцен, яку за переказами знімали орієнтовно 4 дні, не знаю, можливо, довше, ви про це розкажете. Це гуцульське весілля. Так. Зйомки проходили безпосередньо в Україні, в Івано-Франківській області, так, основна частина. І саме весілля проходило в гуцульському селі. Земброні. І більше того, там були присутні звичайні мешканці села, які знімалися у фільмі. Там, крім Богдана Михайловича і Сімоне, і ще, може, пара акторів, да, професійні актори, які грали молодих. Всі інші – це місцеві, а там їх було дуже багато, десь 300 людей. Так, і 4 дні – це було свято. Якщо чесно, це було свято. Це 4 дні такого кайфу. В перший день я дуже боявся, що це ж люди, вони прийшли з таким ентузіазмом. Для них це не була робота, це була така гра. Вони по-справжньому ставилися до всього цього. А це ж кіно, це ж не, при тому це не документальне кіно, це ігрове кіно. Тобто це дублі, це паузи, це репетиції. І я дуже боявся, що там після першого дня вони скажуть, о, ну все було добре, це був прекрасний день, але ми втомилися, нам більше це не цікаво, ми не прийдемо. Ні, і на другий день, і на третій день, і на четвертий день. І це було просто, я не знаю, вони артистизм природній у цих людей, абсолютний і безмежний якийсь там, не тільки ентузіазм, а безмежна якась любов до життя
до традиції, до всього от цього. Вони живуть в цьому, це їх стихія. І коли вони там, в цій стихії, це, вони можуть жити там безкінечно просто. Угу. Власне, ще одна деталь цього застілля і весілля, те, що всі наїдки були справжні і гуцули. Більше того, я наскільки знаю, на якийсь день почали приносити вже із дому. З першого дня. Одразу. Одразу, з першого дня. Свої ковбаски, ми мали. Я так розумію, не тільки ковбаски. Справжню, звичайно, і самогон, і все інше. Вам, як режисеру, складно було працювати, по-перше, із такою кількістю людей, непрофесійних акторів, а по-друге, так як ви кажете, що вони не грали, а вони просто проживали своє життя. Ну, якраз тому, що вони не грали, а проживали оце, це не було складно, навпаки. Це така була емпатія, знаєте. Їм це сподобалося, а для режисера це ж просто щастя таке, коли... Ви знаєте, я не люблю це слово «масовка», я не люблю, да? Краще їх називати «актори масових сцен». Але навіть от в цьому випадку нашої історії, це навіть не були ні масовка, ні актори масових сцен. Це був світ, от той світ, куди потрапив наш герой. Справжній гуцульський світ. Там все було справжнє. І вони це зрозуміли. Вони самі, ці люди, тому вони віддалися до кінця на 100%. А мені було дуже... Потім, проблема була потім, коли я монтував фільм. Тому що матеріалу було... Дуже багато, але із цього матеріалу взагалі можна було зробити окремий фільм. Але в нашому фільмі цей епізод або блок займає, ну, там декілька хвилин. Це не може бути безкінечно, хоча це дуже красиво і дуже емоційно. Але ось це закони кіно. «Мій карпатський дідусь» – це комедійна драма або трагікомедія, тобто фільм має бути легким. Але водночас в попередніх своїх інтерв'ю і під час презентації на Одеському кінофестивалі, який проходив в Чернівцях цього разу, ви говорили про те, що фільм набагато глибший. І він є набагато таким ширшим за своїм змістом, ніж здається на перший погляд. Про що тут йдеться? Чому, ну, хай про це скажуть нас... глядачі, але я чесно можу сказати, що коли народилася ця історія, а потім, коли ми знімали цей фільм, я взагалі не думав про жанр, я думав про історію. І в цій історії, на мій погляд, вона така ж, як життя. Життя теж така багатожанрова, да? Там не можна сказати, що це тільки драма, або тільки трагедія, або тільки комедія. Буває, що драма з елементами комедії, навіть трагедія є з елементами комедії, і вона може перетворитися в трагікомедію. Нема тільки чорного, тільки білого, да? Є багато різних кольорів. Так і в нашому фільмі, як в житті, там поруч і сумне, і кумедне, і драматичне, і трагічне, як в житті. Початкова назва фільму була «Небо-парасолька». І навіть зараз на постерах, вже до фільму, який має назву «Мій карпатський дідусь», ми можемо бачити, як внук тримає парасольку, власне, над дідусем. Щось тут, мені здається, заховано з цією парасолькою в самому фільмі. Чи зможете хоча б трішки поділитися цією історією? Чи вона десь ще пов'язана? Це невелика таємниця. Апріорі це була така метафора, головна метафора. Наш дідусь, він колишній клоун. І ну, в фільмі є такі так звані флешбеки про його минуле, коли він працював клоуном. І парасолька це був такий інструмент, його інструмент, артистичний інструмент. З цим інструментом він працював на арені. А потім парасолька залишилась в нього як
ну, зв'язок з минулим. А для внука і для сенсу фільму парасоль, чому небо парасолька? Парасолька небо, як небо, яке захищає, як парасолька. От така була ідея, така була метафора парасольки. Чому кожен із українців, кожен із наших глядачів повинен прийти і побачити мого карпатського дідуся на власні очі? Тому що це, вибачте, якісне українське кіно. Там хороша історія, красива історія, емоційна історія. Дуже красиво знято. Оператор, з яким я робив всі свої українські фільми, Олександр Земляний. Дуже красиві Карпати, красива Італія, фантастичний герої, персонажі. Не тільки Богдан Михайлович і Сімоне, всі інші, Олекса Городенко і місцеві, які грали не тільки в цьому епізоді, про який ми говорили, весілля. Справа в тому, що хтось мені сказав нещодавно, що зараз українці ходять на українські фільми набагато чаще, ніж це було, частіше, ніж це було до війни. Це про багато чого говорить. Сьогодні, особливо сьогодні, нам потрібні наші історії про нас. І про наше минуле, і про наше сьогоднішній день наш. І навіть про майбутнє, тому що ми все віримо, що буде перемога. Ми все віримо, що після війни, хоча сьогодні український кінематограф на паузі, але скоро після війни знову будемо знімати, а нам це потрібно. Ми маємо сьогодні унікальний досвід. Ніхто не має такого досвіду, як українці. А цей досвід, життєвий, емоційний і так далі, він треба переробити в художні форми. Фільми, в книжки і все інше. Тощо. І треба дивитися своє кіно, треба читати свої книжки, треба слухати свою музику. Це наше майбутнє. Ми от плавно з вами перейдемо в обговорення якісного українського кіно, але ви декілька разів сказали, що наше кіно, нашою мовою. Я чекав на це питання. Ви не так давно перейшли, повноцінно вивчили і почали говорити українською мовою, адже там давніші інтерв'ю, буквально декілька років тому, вони ще були російською. Водночас в Україні є українці за паспортом, які досі стверджують, що це надто складно, вони не готові це робити. Чи справді це так складно? Ні, абсолютно ні. Абсолютно ні. Просто треба відкритися, відкрити душу і впустити цю прекрасну, просто фантастично прекрасну мову. І далі відбувається диво. Далі співає душа. Я прекрасно знаю, що моя українська мова дуже далека від, як то каже мій друг Юрій Андрухович, від перфектності. Я це знаю. Але повірте мені, будь ласка, коли я розмовляю українською, навіть знаючи, що я роблю дуже багато помилок, моя душа співає. Я це кажу абсолютно щиро. А після чого ви вирішили все ж таки остаточно? Це було настільки очевидно, що а інакше просто не може бути. Просто не може бути. Після повномасштабного вторгнення так? Ну, якщо чесно, коли я тільки переїхав, це було в 2007-му, навколо мене, ну будемо чесними, особливо в нашому бізнесі, в нашій індустрії, там панувала тільки російська мова. Mm. Да? Після Майдану, вже навколо мене, мої друзі, мої знайомі, колеги, вони стали переходити на українську мову. І з початком війни, так, з початком війни майже всі.
Майже всі навколо мене. Я зараз, принаймні, майже навколо мене. Я можу сказати тільки про тих людей, яких там. Хоча б я все частіше чую українську мову не тільки там в Західній Україні, в Центральній Україні, в Києві, на Сході, на Півдні. Тепер про фільм безпосередньо, українське кіно. Власне, ви сказали, якісне українське кіно дивитися. Але, на жаль, багато суперечок відбувалося навіть останнім часом серед українців щодо виділення бюджетних коштів на кіно, щодо комедії, які знімають в Україні. Адже, на жаль, ми зіштовхуємося із тим, що в багатьох комедіях досить таки надпопулярних, так, як поп-музика, показані люди із сільської місцевості, ті ж такі гуцули, про яких ми з вами сьогодні згадували, які живуть своє життя і проживали весілля в моєму карпатському дідусю. Їх показано дуже часто як чомусь не зовсім освічених людей або віддалених від цивілізації. Чи є це, на вашу думку, нормальним? Це хай буде на совісті цих людей, які роблять таке. Але стосовно, ви знаєте, справа в тому, що Україна — це країна, яка просто має мати справжню кіноіндустрію. А справжня кіноіндустрія — це щось дуже складне. Вона складається з багатьох різних сегментів і має бути багато ніж різних. Має бути і авторське кіно, і так званий мейнстрім, це комедії, бойовики, так далі, так далі, так далі. Інакше просто не може бути. А далі, тобто базисно, це суперважливо, щоб були, щоб знімалися фільми і жанрові, і більш складні, і навіть там крутий артхаус. Але питання якості і якісності і того, про що ви кажете, це залежить від цих людей, які це роблять. Для кого це роблять? Для чого роблять? Кожен вирішує для себе. А далі вердикт за глядачем. Але чи не дискредитує це українців в принципі? Ну, давайте знову повернемося. Хай це вирішує глядач. Вердикт за глядачем. Якщо глядач скаже, ні, нам це не подобається, таке не буде ніхто робити. Дивлячись трейлер до «Мого карпатського дідуся», я звернув увагу на те, що в туалеті замість туалетного паперу була газета, ну, такий старий метод. Чи це так само якась відсилка, та, до того, що це там сільська місцевість? Чи це просто фрагмент? Давайте про це поговоримо, коли ви подивитесь або глядач подивиться фільм, тому що там, в нашому фільмі, всі мають свою арку, і навіть туалет на вулиці має свою арку. Це абсолютно не стосується того, що це сільська життя така. Ні. Там мова про інше. Там дідусь, який колись був, жив в великому місті, був заслужений артист України. Так один із героїв каже про нашого дідуся, клоун. А потім, коли був конфлікт з дочкою, і вона залишила його, і він після того живе в Карпатах, не цікавиться взагалі нічим. Поки не з'являється внук. Михасик його оживляє. Так, і починаються зміни в житті дідуся теж. Далі ще про кіно і, в принципі, про культуру, коли українці досі дивляться російські фільми. Зовсім нещодавно в медіа була історія про те, що українці свідомо радять один одному серіал російського виробництва, причому свіжого російського виробництва. Я знаю, про що ви. Я не буду називати назву, так, щоб ми не поширювали конкретно цей продукт, але
Чи це взагалі припустимо в нашій ситуації? Коли ви, грузин, можете знімати українське кіно, робити якісний український продукт, розмовляти українською, але в той же час знаходяться українці, які під час війни з Росією дивляться російські продукти? Напевне, тому що, давайте знову ж будемо чесними, не вистачає слова. Напевно, я так думаю, що вважаю, що не вистачає свого. Хоча для мене це теж коли я прочитав про це, що молодь зараз, українська молодь зараз, сьогодні дивиться от той серіал, я був в шоці. От правда. Я не думав, я знаю, що в моїй генерації досі є люди, які сумують за той культурою, якщо можна це назвати культурою. Да? За Радянським Союзом. За всім радянським. Mm-hmm. Да? Але молодь, яка не може, не має знати, що це взагалі, що це було, вона інша сьогодні. Вона народилася в вільній Україні, вона більш орієнтована на Європу, вона знає Європу. І раптом таке, от я не знаю, напевно, щось там залишилось всередині всіх нас, я маю на увазі всіх нас, суспільства, колективних нас, щось там досі залишилось. Яким чином тоді це можна, це коло замкнене, можливо, перервати? Чи знімаються зараз достатньо, на вашу думку, українського контенту? Тобто і справа, що недостатньо. Як? А далі буде складніше. Далі буде складніше, тому що ви знаєте, що індустрія зараз на паузі. Це значить, що в наступному році українських фільмів, які вийдуть, релізів, буде ще менше. Угу. 24-му, а 25-му вже нічого не буде. Нічого не буде. А індустрія, яку будували останні 10 років, скажімо так, да? Я нещодавно згадав таку історію, це було в 19-му році, я був на фестивалі в Німеччині, в Котбусі, з Червоним, до речі, з фільмом «Червоний», і ми перед показом, ми піднімаємося на сцену разом з модератором, і раптом піднімається після нас арт-директор фестивалю, такий пан Будар. І він каже: вибачте, це не було заплановано, я просто два слова хочу сказати, пару слів хочу сказати. Справа в тому, що те, що зараз відбувається в українській кіноіндустрії, це диво. Ніде такого нема. Там років 10 тому, 7 тому, там нічого не було. Був повний колапс. Але вони зробили реформи, запрацювала система і почалося. І пішли українські фільми, і це хвиля, і ви побачите, каже пан Будер, що буде через 5 років. Це буде справжній вибух, це буде нове, не тільки нове українське кіно, це буде нове європейське кіно. Тоді ніхто не знав, ні пан Будер, ні я, ніхто не знав, що на нас чекає через 5 років. Навіть не через 5 років, а скільки пройшло. Хоч, да? Ну, майже 5 років. Да. Я просто боюся, що ми все зрозуміємо, в якому ми зараз стані, в якої ситуації, що важливіше. Звичайно, артилерія, дрони. Ось що зараз, в першу чергу. Але я думаю, що ми все ж таки маємо знайти якісь там шляхи, щоб врятувати те, що будували. Чи правильно я зрозумів з ваших слів, що зараз конкретно, там, наприклад, в цьому році взагалі нічого не знімалося? Чи щось все ж таки хтось... Дуже мало. Року? Якщо ми говоримо про кіно, так, про велике кіно, дуже мало. Наскільки я знаю, хтось там отримав невеличкі гроші на те, щоб доробити, дозняти, доробити. Але це такі випадки. Тобто індустрія зараз не працює. Вона на паузі, на абсолютній паузі.
Ми зараз з вами спілкуємося напередодні в великої прем'єри, всеукраїнської прем'єри «Мого карпатського дідуся». Чи є якась, можливо, у вас робота, за яку ви будете братися далі? Далі? Далі це дуже цікавий експеримент. Ми почали влітку 22-го почали знімати, отримали маленький грант. Ось, до речі, це тема. Да? Справа в тому, що в Україні, і не тільки в Україні, в Європі, це так, європейська кіносистема так працює. Головний спонсор, скажімо так, це держава. Да? Різні там фонди, наприклад, там в Німеччині там є федеральні фонди, і кожен ланд має свій фонд. Тобто держава головний спонсор. Да? Але в цій ситуації, коли держава тут у нас поки що не може нічого зробити, треба шукати якісь там інші шляхи. Можливості. І влітку 22-го ми отримали невеличкий такий грант в Швеції від регіональної фільмкомісії «Регіон Вермланд». І зняли короткометражний фільм, художній короткометражний фільм про українських військових поранених, які там на реабілітації там, в Швеції. Зіграли ці ролі Ахтем Сейтаблав і Олег Шульга. Ми зробили цей фільм і потім подумали, а може спробуємо ще новелу, ще, і таким чином зробимо такий повнометражний альманах. І от зараз ми це робимо. Це буде повнометражний альманах про українців зараз в різних європейських країнах. Ну, ми так вирішили, що це буде чотири новели. Шведська, польська, італійська, французька. Шведська новела вже знята, польська новела теж знята. В листопаді планували зйомки, але перенесли на березень. В березні будемо знімати італійською. Це з допомогою польських, шведських, італійських і французьких наших колег, друзів. Це маленькі гранти, це на великі бюджети. Навпаки, дуже маленькі бюджети. Але це дає можливість працювати. Це для мене це буде, по-перше, це буде експеримент. Да? Якщо побачимо, якщо це вийде. І ні, ну я думаю, що це ми вийде, ми це зробимо. І це буде повнометражний фільм. Коли би можна було його очікувати? Я думаю, дасть Бог, якщо ми в березні, як плануємо, знімемо італійської і французької новели, то десь в жовтні, напевно, фільм буде готовий. І я вам обіцяв, що ми трішки повернемося ще до Волині. Тут теж є певні ще не екранізовані, так би мовити, історії. Це і з'їзд монархів біля Луцького замку, про який ми вже з вами сьогодні згадували, і волинська трагедія в контексті відносин із польською державою. Чи готові ви, можливо, взятися за подібні історії і екранізувати? Чому ні? Головне, хороша історія, хороша драматургія. Це головне. І історичні фільми треба знімати, обов'язково треба знімати. Це багато роблять в Європі. І ми почали, ви знаєте, який результат у Довбуша. Це рекорд. Це дуже хороший приклад. Тобто нашому глядачу потрібні такі фільми. Потрібні. Але не треба робити так якісно, як це зроблено от у Олеся Саніна, як він зробив Довбуш. Ну і в Зазе Буадзе, наскільки я розумію, разом з карпатським дідусь. Я дякую вам, що відповіли на всі мої питання, а глядачів разом з вами запрошуємо на прем'єру так, фільму. Щиро. Із 28 грудня в усіх кінотеатрах України «Мій карпатський дідусь» можна буде, як ви говорили, особисто прийти, переконатися і оцінити фільм так, своїм голосом. Так. Дякую вам ще раз. Дякую вам.
Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.